дивіться, є стандартні методики лікування, але ж кожний лікар, він під час практики обирає собі якісь нюанси, як він там може препарувати, щоб не так болісно бути, з якого бору почати, з якого місця почати препарувати, там, і так, ну, і так далі. Там дуже багато різних таких нюансів. Так, щоб це було не так болісно, не так страшно спочатку, а потім почати там легку якусь процедуру. Якщо дитина прийшла просто у нас на прийом з метою огляду, да, і ми бачимо, що там є якісь проблеми, які треба лікувати, то в перший прийом ми ніколи не робимо щось складне, ми його залишаємо на потім. Тобто починаємо спочатку з професійної чистки зубів, розповідаємо, як там чистити зуби, показуємо все там в люстерце, а потім вже робимо якийсь простий карієс, а потім вже переходимо до ускладнених якихось форм і вже наостанок залишаємо видалення якихось зубів, які вже треба. Так, щоб дитина поступово мала на нас довіру, привикла, звикла до цих процедур, побачила, що вони безболісні, і так робили.